Через рік повертається до нас наша пацієнтка. Скарг немає, вона просто зайшла до нас в гості. В загальному аналізі сечі мікроскопія без відхилень, за виключенням останньої смужки бактерій 3 плюсики. Нашою порадою було наступне – перездати загальний аналіз сечі на наступний день. Вона знов приходить до нас, лейкоцитурія відсутня, але знов-таки остання смужка бактерій 3 плюсики. Ми її двічі призначили бак посів сечі і отримали ешеріхію колі 10 в третьому ступені. Ви бачите, що вона майже чутлива до багатьох препаратів, ну, стійка тільки до полусинтетичного пеніциліну. Колеги, сформулюйте, будь ласка, діагноз на цей раз. Безсимптомна бактеріурія, інфекція сечової системи, цистит, хронічний пілонефрит, латентний перебіг або взагалі діагноз відсутній. Я так розумію, що наступний раз треба буде окрему лекцію почитати під назвою «Безсимптомна бактеріурія». Шановні колеги, я ще раз нагадую, що критеріями постановки діагнозу є наявність титру 10 в п'ятому ступені. 10 в п'ятому. У нашої пацієнтки 10 в третій. 10 в третій. Взагалі на це не треба звертати уваги. 10 в третій. Або, наприклад, в одному може бути ешеріхія колі, в іншому протеї, да, чи кліпсієла, такий мікс. Ще раз кажу, це повинна бути монокультура і 10 в п'ятому ступені, для того, щоб ви діагностували безсимптомну бактеріурію. Зрозуміло? Добре. Лікування необхідно призначати в цій ситуації чи ні? Ну, вибирайте між «Жигулями» і «Мустангом». Вибирайте. Да чи ні? Ну, бачите, 8,8 засумнівалася. Насправді цього не треба робити, тому якщо ми не ставимо діагноз, а в житті я вам скажу, що треба призначити канефрон. Дві пігулки тричі на день. І це буде правильне рішення, тому що призначаючи канефрон, ви мінімізуєте що? Реалізацію з часом циститу і реалізуєте з часом пілонефрит.